До виборів готові. Сьогодні ОВК вже прийматиме бюлетені. Загалом в Тернополі працюватиме 90 дільниць, 8 з яких спеціальні. За попередніми списками, які постійно змінюються, голосувати буде 179 850 людей. Всі розуміємо, що ці вибори чи не найважливіші за останні 20 років в нашій країні. І всі розуміємо, що ці вибори мають відбутися, і ми докладаємо максимум зусиль, аби вони відбулися, і я переконаний, що в нас на 165-й дільниці збоїв не буде. Щоб збоїв не було, за кожною дільницею буде закріплений працівник Тернопільської міськради. Також за порядком стежитимуть наші та іноземні спостерігачі. Їх вже є шестеро. Голова окружної виборчої комісії запевняє, все загалом в порядку. Чого лише бояться, так це політичних брудних ігор. В принципі, Тернопіль готовий провести вибори без будь-яких таких збоїв. Я тільки боюся за збої політичні. Чесно кажу, тому що мені нема чого скривати, відповідати буду я. Як чіпаються до будь-чого? Абсолютно. Всім пояснюєш, членам дільничних і дільничних комісій, і членам окружної комісії, в першу чергу, це нам забезпечити відкритість, прозорість і доступність до всього даних президентських виборів. На одну дільницю розраховано до 2500 виборців. Обирати президента на дому буде близько 1400 людей. І майже така ж кількість осіб звернулася до Держреєстру для тимчасової зміни місця голосування. Серед них це є члени дільничних виборчих комісій. Це приблизно десь біля 700 чоловік. А інші – це особи, які особисто, які проживають на території міста Тернополя і хочуть приймати участь в голосуванні. Серед цих людей було звернення від осіб, які зареєстровані в Криму. Це приблизно 50 чоловік. І в межах 10 осіб були люди, які зареєстровані в Донецькій і в Луганській області. Вчора був ще один людина, яка, власне, приїхала тільки в неділю з Донецької області, власне, з самого Донецька, прийшла до нас з відповідними документами, ми внесли зміни йому і видали посвідчення про тимчасову зміну місця голосування, він має право. До слова, закуплених на попередні вибори камер спостереження на недільному голосуванні не буде. Таке рішення центральної влади. Місцеві правоохоронці переконують, зроблять все можливе, щоб вибори пройшли спокійно. 25 травня за безпекою на Тернопільщині слідкуватимуть більше 2300 правоохоронців, розповідають в обласному управлінні внутрішніх справ. Чергуватимуть працівники міліції і безпосередньо на виборчих дільницях. Чи не основне завдання правоохоронців – сторожа бюлетенів та документації? На міліцію покладається безпосередньо перше. Під час транспортування бюлетенів ми супроводжуємо бюлетені до окружних виборчих комісій. Після роздачі на дільничні виборчі комісії ми беремо під цілодобову охорону, тобто за 3 дні до виборчого до голосування. Ми визначаємо працівників міліції, які будуть забезпечити охорону цих бюлетенів. Робимо обстеження дільничних виборчих комісій. Перебуватимуть правоохоронці на території біля виборчої дільниці. Всередину ж заходитимуть лише у разі необхідності. Перед відкриттям дільниці обстежать на наявність небезпечних предметів. До слова, допомагатимуть міліціонерам слідкувати за порядком і окремі мешканці області. Насамперед ті, які є власниками вогнепальної зброї. У нас в області зареєстровано 12 тисяч власників вогнепальної зброї. Це непогана практика залучати, тому що, бачите, ситуація нестабільна, є ризик і ймовірність вчинення будь-яких правопорушень відносно виборчого процесу, відносно дільничних виборчих комісій, а також відносно тих місць, де буде зберігатися ця виборча документація. За словами Василя Облищука, долучаться до підтримки безпеки у день виборів також члени громадських організацій, формувань і працівники приватних охоронних структур.
Через станцію Тернопіль у літній період курсуватиме додатковий потяг. З 1 червня «Укрзалізниця» запроваджує зміни до розкладу руху та кількості поїздів. Нововведення стосуються і нашого міста. Ймовірно, замість 3 потягів через Тернопіль до Сімферополя курсуватиме лише один. Буде складатися новий графік руху поїздів, який вводиться з 1 червня цього року. Безумовно, буде додатковий поїзд, вирішується, що значить Львів-Генічинсько, це такий поїзд. Ну, по додаткових поїздах невідомо, буде чи не буде, бо на ті роки минулі, значить, 256-й, 296-й водос на Сімферополь. На сьогоднішній день може ходити двохскладовий, це поїзд 86-й, який по графіку буде ще додаткова група вагонів сіплята з Коваля. Як зазначив Михайло Жуков, подорожуючи до Криму наразі проходять митний контроль. Проте потяг курсує згідно з графіком. Деякі там по таможеним, які непорозуміння є, але, думаю, це все питання вирішується. Значить, безумовно, як завжди на митному кордоні, так само і сі. Ну, але курсує поїзд, як бачите, по графіку. Пасажиропотік на півострів значно зменшився, каже Михайло Жуков. Якщо в минулі роки квитки замовляли заздалегідь за 45 днів до мандрівки, то сьогодні їх можна купити без проблем. Це нам підтвердила і касир залізничного вокзалу. Нема місць сьогодні до Сімферополя. А на завтра? На завтра є плацкартні, купейні. Багато? Багато. Скажіть, в порівнянні з минулим роком менше стало людей їздити до Сімферополя чи як? Набагато менше. І вважаєте чому? В зв'язку з чим? З подіями, напевно. Охочих потрапити у Росію також небагато, каже провідник одного із вагонів потяга Львів-Москва Марія Гринечко. Зараз зменшилось. Після свят було більше людей. Зараз зменшилось потік пасажирів. Так. Перетин кордону між Україною? Нормально. Тобто є відношення нормальне, все без проблем? Так. Відношення досить таке. Взаємні. Яким буде розклад руху потягів через Тернопіль у літній час, стане відомо уже після виборів, каже Михайло Жуков. Тернополяни допомагають державній владі прийняти закон про подолання корупції. Проект електронного відкритого доступу до бюджету вже розробляють айтішники Євромайдану. Коли нинішня влада перебувала в опозиції, вони зареєстрували законопроект, яким зобов'язувалися, згідно закону, що всі ці дані, включаючи навіть окремі контракти, вони повинні були б оприлюднюватися. На жаль, коли опозиція стала владою, про це якось забулося. І ми хочемо якраз в тому числі і підштовхнути владу до прийняття цього закону. У Тернополі обговорення проекту ініціював економічний університет, адже науковці можуть не лише теоретично запропонувати, як зробити бюджет прозорим, а й дати практичні поради чиновникам. Ми зібралися, щоб власне обговорити ті питання, напрацювати пропозиції до цього законопроекту, щоб, можливо, він швидше був прийнятий і ті видатки, які здійснюють наші розпорядники бюджетних коштів, були більш прозорими, щоб суспільство могло контролювати з точки зору громадськості ці видатки, напевно, тоді і податкова складова буде легше, ліпше функціонувати, тому що від того, як розподіляються кошти, залежить то, як платники їх будуть сплачувати. Науковці розуміють, що саме зараз час на основі певних наукових розробок узагальнити ті негативні тенденції, які зараз склалися у нас у формуванні бюджетної системи держави, і направити свої рекомендації щодо подолання тих негараздів, які зараз у нас утворилися в бюджетній системі. Пропозиції та зауваження до проекту прозорості кошторису після обговорення передали бюджетній комісії Верховної Ради та Міністерству фінансів. Історія фанруху ФК «Тернопіль» бере початок від жовтня минулого року. Невелика група однодумців вирішила активно підтримувати улюблену команду та вирізнятися з-поміж глядачів. Починалося це з 5 людей, зараз налічується близько 45 людей, які постійно ходять на матчі, підтримують, вболівають, їздять з командою на виїзні матчі. І, в основному це невелика кількість, як для другої ліги. За кілька днів до гри фанати муніципалів проводять збори, на яких діляться ідеями щодо нових так званих кричалок. Якщо команду гостей приїжджають підтримувати вболівальники, то представники місцевого фанруху зобов'язані влаштувати приїжджим хоч і мінімальну, та все ж культурну програму. До прикладу, зараз хлопці готуються приймати шанувальників Київської оболоні. Матч відбудеться 22 травня. До нас приїдуть з Києва хлопці, ми маємо їх зустріти зараз, допомогти їм якось в самому проході на стадіон, там, як правильно. І все.
Так, в основному все стандартна програма, прохіти, повішуємо банера. Щоб забезпечити собі місце у першій лізі, ФК Тернопіль має зіграти 4 поєдинки і здобути в них очки. Та для фанатів муніципали вже підвищились у класі, тому тернополяни, вважає Володимир Міщишин, заслуговують на значно більшу підтримку. Відповідно, фан-рух також має розростатись. Вийти на якийсь кращий рівень, тому що команда виступає у першій лізі і на провідних ролях, повинна мати активних вболівальників, які протягом всього часу підтримували і не так, як вдома, не тільки вдома, а й на виїздах, тому що це теж як частина футболу і команді потрібна підтримка протягом усього часу. Під час кожного домашнього матчу фанати ФК Тернопіль підтримують команду на 12-му секторі. Змінювати місце прописки на стадіоні не збираються. Більше того, запрошують активних вболівальників долучатися до фан-руху муніципального клубу. Близько 300 робіт 15 художніх шкіл області представили на виставці «Творчість юних 2014». Кожен виріб особливий, адже кожен автор вклав у нього не лише вміння, а й часточку своєї душі. Різноманітні в технічному і тематичному відношенні ці роботи, і кожен для себе знайде щось цікаве. Учениця Тернопільської школи мистецтв Анна Кравець на виставці представила дві свої роботи. Одна з них – «Молитва за Україну». Потрібен більше миру в країні. Як це я хотіла сам зобразити в цій роботі. У стінах музею таку виставку проводять вже 19-й рік поспіль. Роботи, виготовлені дітьми, є цікавими та привертають увагу глядача, каже директор Тернопільської художньої школи Євген Чопик. Він додає, замислюватись над віком авторів немає сенсу. Інколи буває таке, що думають, а дитяча виставка, там що там можна побачити. То для наших глядачів хочу сказати таке, що дуже часто люблять на дитячі виставки приходити вже дорослі, серйозні художники. Бо інколи, подивившись таку дитячу виставку, вони черпають якісь думки для своєї творчості. Виставка робіт «Творчість юних 2014» у художньому музеї триватиме впродовж 2 тижнів. Найкращі та найоригінальніші витвори традиційно залишать у фонді музею. Їх у майбутньому планують об'єднати в експозицію, щоб відтворити, як з кожним роком погляди на мистецтво у юних авторів змінюються.